Відповідність міжнародним стандартам обслуговування. Почав обслуговувати ринок пасажирських перевезень у 1993 році, обслуговуючи перший приватний міський маршрут на залізничний вокзал Миколаїв-Сортувальний. Практично першим на Україні почав впроваджувати нічні рейси. Високий професіонал своєї справи. Ваші обласки, шановні друзі. Спасибо огромное руководству. Даже очень приятно, что отмечаете транспорт. Ну, надеюсь, не будем подводить никогда. Стремиться будем к этому. Спасибо. Номинация «Транспорт» переможна «Качий позицию за навік могли». Номинация «Фізична культура і спорт». В номинации «Фізична культура і спорт» нагороджується Каврова Олена Миколаївна. Дійшов фехтування з вересня 1998 року. У 2001 році виконав норматив майстра спорту України. У 2005 році було присвоєно звання майстер спорту України з міжнародного класу. У 2007 році стала заслуженим майстром спорту. З 2004 року Олена входить до складу збірної команди України з фехтування. За період занять спортом Олена брала участь в багатьох міжнародних змаганнях, чемпіонатах світу та Європи, всеукраїнських змаганнях. Хочу в первую очередь поблагодарить наше руководство. Спасибо большое. Очень приятно находиться на этом празднике. Но это не только моя заслуга и заслуга моего тренера Шликаря Анатолия Николаевича. Спасибо ему за то, что он меня научил такому. Ну и, конечно же, постараюсь дальше прославлять нашу область и не только, и нашу страну. Спасибо. Номинация «Фізична культура і спорт». Поможець Каврова Олена Миколаївна. Журналістика та видавнича справа. В номінації «Журналістика та видавнича справа» нагороджується Паприкова Тетяна Миколаївна, тимчасово виконуюча обов'язки редактора друкованого засобу масової інформації Миколаївської обласної ради, газети «Рідне припущення», за високий професійний рівень та вагомий внесок у розбудову засобів масової інформації. Паприкова Тетяна Миколаївна. Спасибо большое всем. Вам, Тетяна Миколаївна, переможете в номинации «Журналистика и видавнича справа». Номинация «Місцеве самоврядування». В номинации «Місцеве самоврядування» нагороджується Герасименко Ірина Дем'янівна, Семенівський сільський голова Арбузинського району, за високий професіоналізм, відданість справі та вагомий внесок у розвиток територіальної громади. Герасименко Ірина Дем'янівна працює на посаді Семенівського сільського голови з 20 березня 2009 року. Неодноразово сільська рада була переможцем у районному конкурсі на кращу сільську, селищну раду, з ініціативи депутата обласної ради Чебана та сільського голови Герасименко. Спільний фонд «Семенівський добробут» та започатковано випуск сільської газети «Вісник Семенівської сільської ради». Хочу подякувати за таку велику нагороду, подякувати всім тим, хто був завжди поруч, за взаєморозуміння, підтримку, допомогу. Привітати колег з отриманням таких високих нагород, а побажати також усім здоров'я міцного, добробуту і злагоди, миру і спокою в кожній оселі, кожній родині, кожному селі, кожному місті. Дякую. Переможець номінації «Місцеве самоврядування» Герасименко Ірина Дем'янівна. Номінація «Правоохоронні органи». В номінації «Правоохоронні органи» нагороджується Табаков Вадим Миколайович, старший дільничий інспектор Баштанського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області. За високий професіоналізм, значний внесок у забезпечення законності,
та Вадим Миколаївич за період проходження служби зарекомендував себе з позитивної сторони як сумлінний та відповідальний працівник та неодноразово нагороджувався медалями за сумлінну службу першого-третього ступеня. До виконання своїх функціональних обов'язків ставиться відповідально, незважаючи на особистий час. У роботі дотримувався дисципліни та законності, вміє ділити пріоритетні напрямки діяльності у складних ситуаціях, зберігає спокій, здатен приймати продумані самостійні рішення. Серед особового складу користується повагою. Дякую всім своїй службовій діяльності, користуюся принципом захист конституційних прав та свобод громадян, підвищення довіри людей до міліції. Дякую. За активну підтримку важливих соціальних проєктів та ініціатив, надання матеріальної допомоги незахищеним верствам населення та підтримку інтелектуального розвитку молоді. Під його керівництвом трудовий колектив «Порту» досяг відмінних результатів у роботі, що було неодноразово відзначено на державному рівні. Віталій Петрович відгукується на будь-яку пропозицію, що стосується допомоги соціально незахищеним та турботи про людей важкої долі. Активно бере участь у акції «Милосердя». Спасибо всім людям Миколаївщини. Рятував Віталій Петрович! Я могу сказати об этом руководителі періодично, раз в місяць, раз в квартал. Он самостоятельно звонит и говорит: «Николай Петрович, у меня есть 50 тысяч, я хочу их отдать детям». Вот я не знаю другого руководителя, который бы системно из месяца в месяц, из квартала в квартал перечисляет деньги как раз на детей. Мы с ним 100% отчитываемся, все это идет для наших детей, для николаевских детей. «Людина року Миколаївщини», «Торгівля». В номінації «Торгівля» нагороджується Бут Олена Миколаївна, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Лакомка». За високі професійні досягнення в організації виробництва на підприємстві, надання якісних послуг в сфері торгівлі та створення нових робочих місць. Бут Олена Миколаївна, ініціативна, ділова, вимоглива по відношенню до себе та відлеги. Постійно підвищує свій професійний рівень, наполегливо працює над собою. У 2008 році успішно брала участь у програмі підвищення кваліфікації для українських менеджерів в Німеччині, де їй присвоєна кваліфікація «Менеджер міжнародного бізнесу». Последний номинант поблагодарить руководство, поблагодарить всех, что наш труд замечен, что наш труд оценен. Торговля – это тоже непростой труд. Спасибо вам большое. Спасибо. Переможете номинации «Торговля» Бут Олена Миколаївна. Дякуємо вам, шановний Микола Петровичу, Володимир Валентинович. Проходьте, будь ласка, до зали. Шановні друзі, давайте ще раз щирими оплесками привітаємо усіх переможців конкурсу «Людина року Миколаївщини 2010». Вініт від акторів нашого театру – це творчий дарунок. Над моей пропастью, у самой лопасти, кружатся глобусы старые.
I lost it all.